Власному дворі, то послухайте історію про те, як жителі Софіївської Борщагівки покарали гульвісу, який вирішив, що паркуватися можна де завгодно і як завгодно. І от на камерах відеоспостереження дуже добре видно, що машина справді стоїть, ну так, косо-криво, аби живо. Тому мама, яка вже після опівночі йшла з дитиною, кілька разів вирішила, знаєте, влаштувати таку жіночу помсту, а жіноча помста, вона, як правило, безглузда і нещадна, і кілька разів вдарила ногою по автівці. Пізніше до неї приєдналися ще два чоловіки і теж нагепали машині за те, що вона стоїть не там, де потрібно. Один вдарив кулаком по склу, а інший просто кричав «Давай пройти!». Автовласник каже, що приїхав до друга на пару буквально години, це було доволі пізно, не було де запаркуватися, і каже, що жінка з коляскою була не твереза. Коротше кажучи, чоловік написав заяву в поліцію за псування його майна. А вам не стыдно бухой ходить с ребенком? Докажи. Я вижу, как вы себя ведете. Вызови полицию. Так вы вызывали. Вызывай. Почему вы не позвонили? Я сейчас вызову. Вы только что звонили в полицию. Это Шкода. Вы только что звонили в полицию. Это Лугандония. Да, Лугандония. Лугандония. Не плачь. Ребенок, ну не плачь.